Київські фірми отримують мільйони з бюджету Лофотської громади за теплопостачання об'єктів інфраструктури. І в тому числі будівель міськради і міської лікарні. В той час, коли громада могла б це робити власними коштами. От, розкажіть, наскільки правда, і розкажіть, будь ласка, із-за яких обставин в Лофоті з'явились ці столичні, так би мовити, надавачі послуг? Столичні надавачі послуг з'явилися в нашій громаді, тобто в Лохвицькому районі. Це не можна говорити, це вони в Лохвицькій громаді. З'явилися вони десь орієнтовно у 2008 році. Це перша котельня, яка була переобладнана під твердопаливну котельню. Це центральна котельня, яка знаходиться по вулиці Спаська, а раніше була це вулиця Теймена. Це перша котельня, яка була переведена на тверде паливо. Там були демонтовані газові котли у 2008 році. І були встановлені цією приватною структурою твердопаливні котли. І вони почали надавати послуги. На той час, не будемо говорити, хто був при владі, хто працював, хто керував районом, але ці котельні появилися в нас, якщо взяти саму Лохвицю, у першій школі, яка котельня знаходилась на вулиці Дружби. Ця котельня модульна з'явилася у школі номер 2, по вулиці Шкільній. Така сама котельня з'явилася і в третій школі. Ця котельня з'явилася і в садочку Теремок, і в садочку Орлятко. Це якщо ми говоримо за Лохвицю. Якщо брати район, то ці котелі були встановлені практично по всьому району. Ну це твердопаливні котли? Твердопаливні, так. Да. І коли в 15-му році, так само і село Токарі, і село Піск, і в місті Заводському, і дуже багато об'єктів було переведено твердопаливним, були встановлені модульні твердопаливного опалення. Всі котельні належали, і обладнання, яке знаходилося в цих котельнях, належало цій структурі. Коли в 15-му році я приступив до виконання своїх обов'язків міського голови, порахувавши вартість опалення, радою було прийнято рішення, що котельні повинні належати громаді. Це було рішення ради? Це рішення було ради, це рішення було наше. А зробити його помахом якоїсь палочки, там, зробити зараз, це неможливо. І перша котельня, яка була збудована, це була збудована котельня, яка опалює сьогодні на Перемоги 19, бувше приміщення міської ради. Потім дві котельні були збудовані, це садочок Теремок і Орлятко. Сьогодні ці дві котельні опалюються палетами. Потім в 17-му, вже коли ми пройшли вибори і створили ми об'єднану громаду, цей напрямок ми продовжували. І було збудовано ще три котелі. Це перша школа, це друга школа і це третя школа. Також була збудована котельня в селі Токарі. Що в нас залишилося із структур, які опалюють у нас з пагорбів київських? Це в нас центральна котельня, яка знаходиться на вулиці Спаски, і котельня, яка знаходиться у центральній районній лікарні. Тобто в Токарях уже ні? В Токарях уже ні. В Токарях уже котельня переведена на опалення палетами. У 2021 році було виготовлено проєктну кошторисну документацію на переобладнання і встановлення опалення у цій котельні, яка опалює центральну частину міста. Там було вирішено зробити опалення щепою. Не палетами, а щепою. З автоматичної її подачі, з автоматичною видаленням золу. Був проведений тендер. Вартість даних робіт складала 6,5 мільйонів гривень. Був заключений договір. Але втрутився у це переобладнання наш ненормальний сусід.
прийшло 24 лютого 2022 року. Щоб зробити цю роботу по переобладнанню котельні, це не можна робити зимою. Це треба закінчувати. Опалювальний сезон. Це орієнтовно можна було зупинити котельню, там 15-20 березня можна було зупинити. І терміну було 6 місяців, щоб виконати ці роботи. Але, на жаль, те, що сталося. І договір був розірваний. Тому що на сьогодні, ну, фінансування 6,5 мільйонів станом на 2022 рік, я думаю, вважаю, що десь орієнтовно сьогодні вартість даної котельні буде складати близько 8 мільйонів. Ми розуміли, що залишити в тому стані опалення, яке на сьогодні є, ну, ми цього не маємо права. Тому що, крім самої котельні, є ще мережі, які ведуть до будинку культури, до поліції, до прокуратури, до цього приміщення, яке ми з вами сьогодні в цьому знаходимося. Цим мережам вже близько. Це перша моя робота, яку я виконував в місті Лохвиця. Це перекладала ці мережі. Це 1997 рік. Вже не свіжі. Не свіжі. І вони потребують заміни. І ми розуміли, що котельня повинна бути власністю громади. Вона є власністю громади. Але, на жаль, обладнання, яке знаходиться сьогодні у цій котельні, ми передали в оренду саме приміщення. Без обладнання. Обладнання цієї структури. І якби було наше бажання, що це повинні опалювати, надавати ці послуги комунальні підприємства, я б перша людина є, говорю, що це правильно. Так воно й повинно бути. Нам не вистачило з громадою одного року, щоб забути структуру, яка працює у нас не 5 років, не 6, а працює з 2008 року. От стосовно цих людей, що це за люди, які орендують? Що це за... По правді сказати, прізвище Вишневського я не можу сказати. До нас приїздить один працівник, ну, один з керівників, з яким ми спілкуємося при перезатвердженні тарифу, але я не знаю, на жаль, його даже прізвище. Я зрозумів. А от я просто ці питаннячки, які в мене тут є виписані, це задавайте. Із того ж допису, який це. От Сінчанська ОТГ там запитується, вирішила за доцільне розірвати договір із зовнішнім постачальником тепла, а Лофицька громада інша ситуація, я так розумію. Це ви, ну, вже давайте. Частково відповіли, що це була ми війна. Ми розірвали. Да? У нас по Лофиці було, давайте врахуємо, скільки у нас знаходилося котельні. 3 школи і 2 садочки. 5 котелень. Але всього було їх 7. Зробити котельню за один день. Це неможливо. Це питання часу, інше. Це питання часу. Зрозуміло. І воно було б вирішено в 2022 році. Тому що дійсно я не бачу в себе, ну, в місті, це зовнішнє тепло, надання послуг зовнішніми організаціями. Ну, це неправильно. Дякую. А от питаннячко, з економічної точки зору, чи доцільно переведення котелень з газу на палети дрова? Ну, ви колись вже в інтерв'ю говорили, що палети – це більш прогресивна точка обігріву, скажімо так. Чи може громада забезпечити виробництво палет власною сировиною? Виробництво сировиною ми можемо забезпечити десь орієнтовно на сьогодні десь на 80-90%. Сьогодні ми можемо забезпечити палетами. Ми говоримо про вартість, я також читав цей допис. Сьогодні вартість палет десь складає близько 9-10 тисяч гривень. Одна тонна. Собівартість, ну, я думаю, ми вийдемо десь порядка 2,5-3 тисячі гривень, якщо ми говоримо за собівартість.
2-3 тисячі? 2,5-3 тисячі гривень. Але вони передаються, вони по рішенню виконавчого комітету, тобто без суду. Ті кошти, які планували на закупівлю палет, вони використаються на інші потреби, на потреби громад. Ну, мабуть, тут ще запитання, яка потреба у пелетах у тонах для опалення Лофетської громади, чи є ось це? Ну, орієнтовно десь 700-800 тонн. І ви говорили, задавали мені питання газової котельні і твердопаливної. Де економічно вигідно? Ну, на сьогодні нічого кращого і зручнішого, чим газ, немає. Але, на жаль, якщо ми маємо об'єкти, де зруйнована котельня газова, ну, вартість будівництва газової котельні, ну, буде перевищувати, ну, в разів три, чим будівництво твердопаливної, чи на палетах, чи на щепі. Десь орієнтовно так вам скажу. Але збудувати за три роки те, що вдалося нашій громаді, збудувати 5 котелень, ну, це багато варто. Лофетчани нарікають, що процес налагодження виробництва палету громаді затягнувся. Є причини. Сьогодні є виробництво і сьогодні працює, але, на жаль, сьогодні є дуже низька температура, сьогодні виробництво стоїть. Є тільки підготовка до запуску виробництва. Виробництво має змогу орієнтовно 2 тонни в зміну випускати палет. Дякую. Яке майбутнє співробітництво такого от із Києвом, з цими орендарями, з постачальниками тепла? Воно є з майбутнє? Чи ви плануєте завершити його вже остаточно? Майбутнього немає. Немає. Да. Потрібно. Що потрібно зробити? Треба зробити реконструкцію по спадській, по котельні. І завершити нашу співпрацю, яка є вже, ми ж з вами говорили, це орієнтовно 15 років. Ну, це тривалий час і тривалий термін, так. Да. Але сьогодні говорити, що ці кошти, які ми надаємо за позови теплопостачання, не можна так говорити. Сьогодні як встановлюється тариф? Береться середньозважений тариф по області за одну гігакалорію. І 90% вартості тарифу це складає сьогодні тариф на надання послуг з теплопостачання. Альтернативними видами палива. Можливо, не знаю, рік закінчиться. Я не знаю про загалом про роботу міської ради, якщо є. Можливо, якісь здобутки, які б хотіли озвучити, дійсно це. Бо це така інформація, яка тільки що з'явилася в соцмережі. А стосовно цілого року, я розумію, що це багато. Можливо, є щось таке, чим ви пишаєтесь, сказали б, що це ми такого досягли чогось у цьому році. Вдалося, якщо брати по Полтавській області, нам вдалося бути в передовиках у нашій громаді в допомозі ЗСУ. Це саме головне сьогодні. Як задають питання, куди ви потратили кошти, там у нас сьогодні війна, залишки 45 мільйонів. Я вважаю, що не потрібні нам тротуари, бруківка. Сьогодні звернення від військових частин і по пікапам, по захисту неба. Ми повинні всі працювати сьогодні тільки для одного. Тільки для прямого. А котельні ми обов'язково завершимо переведення після перемоги. На майбутнє мені б хотілося, я говорю, якщо є яка проблема в нашій громаді, ми не повинні її сьогодні, цю проблему та любу проблему заховати вже неможливо. Якщо вона є, то давайте будемо її говорити, давайте будемо обговорювати її в сесійній залі, давайте обговорювати в інтерв'ю. Я готовий 2-4 години пояснювати, що відбувається в громаді. І коли дається інформація, то інформація вона повинна бути почута з усіх сторін. І та ситуація, яка виникла в опаленні,
у нашій громаді. Вона не виникла і в 15-му році, в 17-му, а в далекому, в 2008-му. Коли тренд був, всі відмовляємося від газу і переходимо на альтернативи види палива. То треба чути всі думки, а людям зробити висновки.